І в Харкові сьогодні чекають нових виступів сепаратистів на площі Свободи. Усю ніч близько сотні з них чатували навколо місця дислокації спецпризначенців. Григорій Пирлик відстежує ситуацію в місті. Ніч у Харкові минула відносно спокійно. Зараз на площі Свободи порожньо. Проросійські налаштовані мітингувальники планують збиратися тут знову близько опівдня. Учора до вечора вони стояли біля Харківської облдержадміністрації. Захопити ОДА демонстранти не намагалися. Нагадаю, у ніч проти вівторка спецпризначенці зачистили будівлю облдержадміністрації, яку сепаратисти займали з 6 квітня. Були затримані 64 людини. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що для попередження нових захоплень ОДА охоронятимуть люди з автоматичною зброєю. Наразі декілька десятків прихильників Росії чергують біля бази спеціального батальйону міліції, колишнього «Беркуту». Адже на форумах антимайданівців активно мусується тема про те, що «Беркут» отримав наказ роззброїтися та їхати на Київ через підтримку проросійських сил. Ми звернулися до обласного управління МВС, там цю інформацію спростували. Григорій Пирлик, Ігор Лукашов, інформаційна програма «События», Харків.